Хмельницька поліклініка номер 1, та, що отримала почесну відзнаку телеінспектора Фреймут. Саме тут відбувається медичний профогляд працівників багатьох організацій обласного центру. Це ще не найпопулярніший місцевий лікар – отоларинголог. Огляд у нього непоспішний та без формалізму. Недуги вуха, горла і носа, за словами медика, трапляються з містянами все частіше. Причини – куріння, загальна недбалість до свого здоров'я, самолікування. Вже звертаються дійсно вже в випадках, коли запущені випадки. Зараз, до речі, значно частіше стали запущені випадки захворювань. Наприклад, хронічні гайморити, хронічні отити. Ще один обов'язковий для профогляду лікар – хірург. Типові питання від нього – про наявність черевних операцій, проблем із судинами чи утворень на шкірі. Якщо відсоток, ті, які зізнаються про проблеми, ну це десь відсоток приблизно 65-70 на мене. Ну, здебільшого, мені здається, чоловіки більше зізнаються в тому плані. От. Ну і... Якщо сказати якусь вікову категорію, тут не скажеш, чесно кажучи. Організація та фінансування медичних профоглядів – завдання роботодавця. Працівникам доведеться просто прийти та витратити кілька годин на черги біля кабінетів. Хоча чимало хмельничан ставляться до таких незручностей філософськи. Треба проходити постійно, щоб на роботі працювали люди, щоб не боялися друг друга. Нормально, як питаються всі, що вас хвилює, що вас турбує. Сказали, що так, що ні, і все. Якщо користь періодичних медоглядів мало хто заперечує, то до самої процедури у багатьох українців чимало нарікань, якими діляться зазвичай не на камеру, а у соцмережах. Ось, наприклад. А оці медичні профогляди – чистісінький формалізм. Що ж там можна оглянути, коли за 3 дні через кабінети, як монголо-татарське іго, пробіжать усі педагоги району? Лікар ніби на відео в режимі уповільнення. Без жодного слова витягла з моєї руки довідку, розписалася, поставила печатку, відсунула від себе на край столу і ні разу навіть не глянула на мене. Фінальне слово за профпатологом – фахівцем, який вивчає вплив умов праці на здоров'я та, зрештою, дає висновок про професійну придатність. Цей фахівець поліклініки номер 1 каже, бувають дні, коли на профогляд приходять близько сотні містян. Ефективний і потрібний всім, тому що на профоглядах виглядає. Ми бачимо дуже багато людей, які мають проблеми, і вони можуть ці проблеми вирішити завдяки допомозі нашій і своїй. Окрім вже згаданих, отоларинголога та хірурга під час профогляду потрібно відвідати окуліста, дерматолога, невропатолога, терапевта, а жінкам ще й гінеколога, а також зробити аналізи крові та кардіограму. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.